Депутатське рішення та засідання, сесії місцевих рад, корупційні питання, хабарі, зло та відповідальність. Життя після війни, реабілітація учасників АТО, наповнення місцевих бюджетів, питання платників податків, імунітет до ілюзій, форум громадянського суспільства, лозоплетіння, родзинка Закарпаття. Готуємось до свят, головна ялинка області запрошує. Також про молодіжний хаб, фінансові документи країни та області, питання освітлення Мукачеві, Буштинський зоопарк та про інші події життя Закарпаття. Дивіться в суботу о 19:00 та в неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів не пропустіть».